У Надвірнянському ліцеї номер 4 презентували книгу нашої краянки, педагогині вищої категорії «Старший вчитель» Марії Кінаш «Синичина Кечера». З поетичним виданням знайомили дітей у рамках відзначення Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек. Цього місяця в шкільних бібліотеках проводяться заходи, присвячені краєзнавству. Тому ми спільно з бібліотекарем Штогрин Галиною Васильовною та керівником гуртка «Літературне краєзнавство» організували зустріч з письменницею, вчителем української мови та літератури Кінаш Марією Михайлівною. На цій зустрічі ми познайомилися з збіркою «Синичина Кечера», яка є першим творчим доробком письменниці. Нашою метою було познайомити учнів з її творчістю, доторкнутися до автентичності гуцульського побуту, звичаїв та традицій. Авторка зацікавила читача фантазійним та містичним змалюванням взаємодії природи та людини. Це поема легенда, яка є нашим мистецьким скарбом. Хочу сказати, що Марія Михайлівна є моїм вчителем української мови та літератури. Саме вона привила мені любов до рідної мови, за що їй щиро вдячна. З нетерпінням чекаємо її нових творчих здобутків. Літературну зустріч провели у різноманітних формах, як роздум, розповідь і навіть театральну п'ятихвилинку. Ліцеїсти інсценізували уривок із «Синичиної Кечери», чуттєво і майстерно передавши емоції та переживання головних героїв легенди. «Синичина Кечера» – перша поетична спроба Марії Кінаш, яку вона написала уже в старшому віці. Хоча як вчитель української мови та літератури має колосальний досвід. 19 її випускників теж стали викладачами рідної мови. Авторка залюбки ділиться своїм літературним доробком в першу чергу з дітьми, адже книга вчить любові до всього рідного, з чого починається людина – мови краю предків. Прийшла із великим бажанням зацікавити їх художнім словом про свій рідний край, про його багатство. В цілому це книжка про любов. Про любов у багатьох іпостасях. Найперше – про любов до всього рідного. Батька, матері, рідної землі, рідної хати, порогу, рідного краю, лісу, краси цього краю і, звичайно, до народної творчості, народного слова. У свою поетичну книгу Марія Кінаш вмістила пам'ять свого дитинства та генетичного коду. Родом з Буковини авторка на сторінках видання відобразила весь колорит гуцульського краю з його звичаями, побутом і говіркою. До речі, «Синичина Кечера» побачила світ завдяки землякам авторки, які посприяли друку поезії. Дуже насичена ця книжечка діалектизмами, але, як сказав Іван Франко, вартує діалектизми знати, не забувати. І, власне, мета мого задуму написати книжку з насиченням діалектизмами саме така – не забувати рідне слово, не забувати гуцульську говірку, смакувати нею, знати, що співали наші предки, знати, як вони говорили, у що вірували, як любили. Юні читачі кажуть, цікаво читати гуцульські вірші і дізнаватися про гуцульські традиції, адже частина Надвірнянського району теж належить до цієї етнографічної групи. Прочитавши книгу Марії Кінаш «Синичина Кечера», я ніби занурилася у таємничий гуцульський світ та його традиції. Гуцульський край насичений легендами. Авторка розповідає одну з них, а саме про Синичну гору, яка розташована у Буковинському краї. Змальовує все це за допомогою діалектів цікавого гуцульського говору. У творі багато персонажів, які мають прізвище жителів рідного села письменниці. Особливо мене вразили такі слова з поеми. «Любіть, щасливі будете, просто любіть. У цьому суть. Щасливі інших не клянуть. Ми на землі короткі гості, не треба злості. Любіть». Організатори та учасники літературного дійства подякували Марії Кінаш за пізнавальну зустріч та побажали авторці довголіття, наснаги до творчості і нових книг.